паспорт в руки і до виборчої комісії. До зміни місця голосування на парламентських виборах залишився всього тиждень. Для тих, хто хоче проголосувати не за місцем реєстрації, діють нові правила. Які саме, дізнавалася Галина Камінська. Анатолій – переселенець з Донецької області, живе у Бучі. Прийшов до Бучанського відділу Держреєстру виборців змінити місце голосування. Процедура пройшла швидко. Ніяких проблем. Паспорт дали, все в порядку. Допис чергових виборів у Верховну Раду України Центральна виборча комісія спростила правила тимчасової зміни місця голосування. Відтепер замість купи документів достатньо лише одного. Просто треба пред'явити свій паспорт. Тут ми на місці сформуємо заяву, тобто система сама формує заяву від людини, і людина після цього її підписує, а потім отримує посвідчення на тимчасову зміну місця голосування. Процедура тимчасової зміни місця голосування займає трохи більше 10 хвилин на одну людину. Вибирати дільницю, як і раніше, можна самостійно. У виборця ми виясняємо, де він хоче голосувати. Допустимо, зараз це процедура спрощена, ми питаємо, де хоче голосувати по Бучі, по дільниці. І заносимо ту дільницю йому для того, щоб він проголосував. Все, видаємо посвідчення. Змінити місце голосування виборці можуть до 15 липня. Поки черг до відділу Держреєстру виборців Бучанської міської ради немає. Явка людей значно менша, ніж під час президентської кампанії. Тоді фахівці відділу видали 1228 посвідчень. Нині ж трохи більше 400. Зараз такий період, що багато людей поїхали відпочивати, може хтось поїхав додому. Я маю на увазі тих, хто тут вчиться десь. Може в Бучі, може в Києві, може тут проживає. Побачимо, як воно буде. Маємо надію, що людей буде більше. Зараз усі відділи Державного реєстру виборців працюють без вихідних. Тож прийти і змінити місце голосування можна навіть в неділю і суботу. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».